Склад донецького «Шахтаря» наступний. 81-й номер у воротах Анатолій Трубін. Два центральні оборонці, 77-й Валерій Бондар, 22-й Микола Матвієнко. На флангах захисту 2-й Додо, 28-й Маркіньо Сіпріано. В опорній зоні бразильці, 8-й номер Маркос Антоніо, з ним у парі 27-й Майкон. Вище 11-й Марлос, він сьогодні у нас із капітанською пов'язкою. Ну і фланги 14-й Тете, 19-й Манор Соломон. І в нападі з'являється сьогодні бразилець Фернандо, який нечастий гість стартового складу. Денис Шурман обслуговує наш поєдинок. На матчі так само, друзі, нагадую, що працює ВАР. Денис Шурман, який вже обслуговував матч Євро, щоправда, це був матч відбору на молодіжне Євро 2021. Ну і так само була ось така скандальна історія Шурманом, але про неї трішки пізніше. Склад Дніпра. Валерій Юрчук у воротах, номер 33-й. Лінія захисту, 24-й Владислав Дубінчак на фланзі, на іншому 17-й Лукас Тейлор, в обороні 2-й Олександр Сафронов, 15-й Сергій Логінов з капітанською пов'язкою, 39-й Олександр Сваток, вище в центрі поля 20-й Франческо Ді Франко, 10-й Сергій Булеца, 8-й Ігор Когут, 14-й Єгор Єрмолюк і нападник під номером 7-м сьогодні Артем Довбик. Була ось така максимально напружена гра, і червону картку побачив перед собою Олексій Хобленко. Та й загалом, якщо дивитися на ось ту хронологію матчу, дніпряни швидко забили, Хобленко на 15-й хвилині, потім нурів рахунок. Так само була інформація про Адамюка, що він може не потрапити до заявки. Зрештою, у стартовому складі Володимира немає, але на заміні Адамюк сьогодні присутній. Так само, як і Сергій Кравченко, вони зрештою встигли відновитися. Важко сказати, в яких ігрових кондиціях ці два футболісти, але в разі чого зможемо побачити їх вже у другому таймі. Юрчук. Юрчук. Не пішло, як то кажуть, Дніпрі, якщо ось так дуже спростити. Чимало пропускає Богдан Сарнавський. Серед усіх голкіперів української прем'єр-ліги він якраз таки пропустив найбільше. Так, є великі претензії до оборони, але і до Сарнавського їх теж немало. Зараз порушення правил. Когут. Жорстко зіграв Ігор Когут, який останній матч пропускав через перебіг, майже заплутана. Як сказав ще перед матчем із Борусією Гладбаха Сергій Кривцов, мовляв, що в нас така цікава група, що можна вийти з неї, продовжити виступи в Лізі Чемпіонів, а можна навесні взагалі лишитися без Єврокубків. Сьогодні грають як справжні латералі і Тейлор, і Дубінчак. Намагається встигати і в оборону, і в атаку. Але не така насичена ось центральна ланка у дніпрян. Там фактично лише Ді Франко. Час від часу нижче опускається Булеца або Ігор Когут. Ще одне порушення правил. Щодо гравців «Шахтаря», які сьогодні теж не можуть брати участь в нашому матчі, поки що його ми ще не бачили. Фернандо. Заробив порушення правил. Перспективний біля воріт Юрчука. І це чи не перший такий подібний стандарт для донецької команди. Нагадав про себе Денис Шурман. Ну і так, все по ділу. Сафронов. Збивав напад. Кон з лівої пробиває. Удар! Небезпечно м'яч пролітав, але здавалося, що Юрчук усе контролював у цьому епізоді. Принаймні, візуально максимально спокійний. Голкіпер СК «Дніпро-1» направляв м'яч Майкон у дев'ятку, але Юрчук справді усе прекрасно. Звертається, шукає партнера по команді і пас заслабкий на Булецу. Перспективний, хороший момент могли створити дніпряни у цій ситуації. Знову ж таки, після помилки свого суперника. Ну ось так, самовидано Дубінчак пішов до останнього, зрозумів. Дав передачу доволі хитру, але важко було обробити м'яч Довбику у цій ситуації. Булеца на газоні. Це навіть не Булеца, Булеца був поруч, це Ді Франко на газоні опинився. Просить Ігор Євічович закінчувати атаки з ударами. Справді, ударів у дніпрян не зоні, оскільки відбирань зробив він вже в центрі поля. Дубінчак, подача у штрафний майданчик, Єрмолюк, почули свисток від арбітра, це говорить про те, що атаку СК «Дніпро-1» завершив. Не розуміє Єрмолюк чому.
так, була боротьба проти Маркініуса Сіпріан. Сказати, що ось така безнадійна гра в обороні. Банальні помилки часто призводять до великих проблем. Сьогодні якраз таки до чого веду, цих помилок поки що немає. Соломон на газоні опинився, дісталося йому ще в попередньому епізоді. Зараз Шурман невеличку паузу взяв і зрештою матч зупинив. Давайте ще раз поглянемо, Когут пішов у підкаті і не бачив навіть Соломона у цій ситуації він. А Соломона Сафронов перед тим, що штовхав. Зараз гірники, якщо й не поступаються в чемпіонаті, так, то вони можуть без проблем зіграти в нічию. Такі шанси і можливості є. Побільшало свистків. Ближче до завершення першого тайму. Тут Ді Франко ось так і руками усім, чим міг, заважав супернику. Олексій сьогодні ось його спритності, настирності на футбольному полі не вистачає. Тете, удар за меж штрафного майданчика. Юрчук на місці. Безпомилково поки що діє гравець СК Дніпро-1. Але й багато роботи в Юрчука теж немає. Друзі, нагадаю, що у неділю на вас чекає профутбол. Профутбол переїхав на YouTube, і тепер це проект Профутбол Діджитал. Дубінчак завалив його суперник, потягнув за руку. Це був Тете, зазвичай у схожій манері діють саме проти нього. Розумів Тете, що почав сам завалюватися на газон і потягнув за собою суперник. І постійно цю функцію виконують, але намагаються максимально динамічно все це робити. Гравці Дніпра, непоганий в теорії пас від Марлоса, але ніхто з партнерів по команді ось цю хитрість досвідченого гравця не зумів. Ну тут просто космічний фінт від Тете. Реальну передачу на Сіпріано. Сіпріано не зумів суперника обіграти, той корпус ставить. І Сіпріано вилітає за межі футбольного поля. Тим часом, друзі, у нас вже завершується перший тайм. Дуже швидко це все минуло. Сафронов до останнього боровся. Сафронов штрафний майданчик не проходить. Високо піднімає ногу Майкон і зараз має отримати жовту картку. Небезпечна гра, врізав по обличчю. Ненавмисно, зрозуміло, що Артему Довбику. Однак останньому від цього не легше, тримається за голову Артем Довбик. І заслужений гірчичник отримує Майкон. Ну так, дивився на м'яч, ногу підняв високо, не побачив, де в цей момент знаходиться голова суперника, і підборіддя Артема Довбика перевірив на міцність. На усі дані для такого таранного форварда в Артема Довбика є. Фернандо, нападник зовсім іншого плану, технічний, швидкий, але поки що немає куди бігти. Зараз не зумів втікти він від Патрік. Ніби прилип м'яч до ніг Валена Патріка. Тете одного пройшов, ви чули ось цей звук, це звук удару. Ноги об ногу, і Логінов доводить, що не зачепив суперника, але у нас є повтор. Ну так, правою ногою суперника не зачепив, а от другою пройшовся. По Тете контакт був, контакт не прийшов. Майкон пробиває з лівої, Майкон! Юрчук потягнув! Найкращий момент цього матчу ми щойно побачили. Валерій Юрчук не пропускає Дніпря. І тут велика заслуга саме свого голкіпера. Дісталося по обличчю Ігорю Когуту. Емоцій стало набагато більше. Просто... ще м'яч не летів площину воріт. Юрчук то врятував, але він тут перестрахувався. Можливо, навіть м'яч і не летів в рамку. Давайте ще раз дивитися. Таке відчуття, що стійку м'яч би зачепив, але Юрчук справді вирішив перестрахуватися, дістався. Завжди цікаво почути, що кажуть футболісти у такій ситуації. Алан Патрік вибачається перед Ігорем Когутом. Так, вищі футболісти в центральній зоні саме у суперника. Передача, небезпечне падіння штрафного майданчику. Юрчук виходить з воріт. Чи Марлоса не зачепили у цій ситуації?
Давайте ще раз дивитися. Тайсон. Ключова передача Логінова. Свої довжелезні ноги. І контакт, в принципі, міг бути. Ярмолюк. Передача під удар. Удар на місці Трубін. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Повтор епізоду. Атака Дніпра. Ярмолюк ліворуч. Міг і краще в цьому епізоді пробити такий майстер, як Сергій Булеця. У нього прекрасний поставлений удар. Прокинув м'яч поміж ніг своєму супернику. Нічого собі, що робить зараз Тейлор. Віддає передачу Ярмолюк. Майже увірвався в штрафний майданчик, але як відпрацював тут Микола Матвієнко. Зарядив Ярмолюк ззаду по ногах. І зараз перед собою має побачити жовту картку. Швидше за все. Давайте ще раз дивитися. Ярмолюк програв позицію. Ні, фол не жорсткий був. Жовтою карткою, можливо, я занадто. Алан Патрік і Віктор Коваленко – це великий плюс саме до атаки своєї команди. Можливо, в обороні і будуть певні негаразди, але в атаці це, безумовно, ще кілька цікавих варіантів. Це ще більше креативу. Тим часом Логінов у нас на футбольному полі опинився. 65-та хвилина. В 11-му турі Фавбет-ліги Дніпро 1, Шахтар без забитих м'ячів. Ось цей момент, коли дісталося Логінову м'ячем. Шахтар стомився, навпаки. Когут. Поїхала опорна нога і пас пішов зовсім не туди, куди планував Ігор Когут. І тримається за ногу він. Зараз судома. Звела ногу 8-го номера СК Дніпро-1. Ось те, про що я говорив. Поки що таке відчуття, що більше стомилося саме дніпряни, а не Шахтар. Зрозуміло, що в другому таймі Шахтар темп підняв. Це одразу відчувається. Бігати без м'яча у господарям поля доводиться набагато більше. Ну, а бігати без м'яча – це заняття не дуже приємне. Тайсон. Контратака може бути в Шахтаря, але Фернандо суперника обійти не зумів. Сваток зону перед опонентом перекрив. Сваток корпус ставить і вибиває м'яч. Ще, правда, на кутовий, чи не було порушення правил? Ось це хотів би запитати Сваток. Тейлор непогано тут прокинув м'яч повз Матвієнка. Сипріано постелився в підкаті, зіграв і у м'яч, і в ноги суперника. Тут момент такий неоднозначний. Марлос. Підкат у центрі поля без порушення правил і знову. Розумію, що зводять судом ногу Ігоря Когута. Це побачив капітан команди Сергій Логінов, який вже свою пов'язку віддав, щоправда, Кравченку. Тепер уже капітан саме він. Важкувато Когуту цей поєдинок дограти до кінця. Часу ще достатньо, більш ніж 10 хвилин. Є у Шахтаря, аби вирвати перемогу. Ті ж самі 10 хвилин є у Дніпра, аби не пропустити, і аби спробувати ось так, може, для нього не проблема. Матвієнко пішов вперед. Матвієнко віддає передачу. Небезпечно. Юрчук виходить з воріт. І м'яч не залітає у сітку воріт. Небезпечна ситуація, яка ж для господарів футбольного поля. Фернандо на ударній позиції опинився. Ну і Микола Матвієнко. Як же ж тут він все майстерно зробив. Микола Матвієнко. Центральний захисник, ще раз нагадаю. Зрозумів, що справи кепські і потрібно йти вперед, потрібно ситуацію загострювати навіть центрбеку. Обійшов тут Ді Франко максимально просто, ідеальна передача Матвієнка. Можливо, не варто було Фернандо так глибоко сіли в оборону, не ризикували. Можливо, зараз створить свій момент, подача від Кравченка. Удар! М'яч вище воріт полетів, Трубін не зачепив. Артем Довбик, перший удар у його виконанні. Ну, ось такі моменти, справді, це хліб Довбика, удари головою, дуже потужний, габаритний футболіст, який може виграти позицію. Ой, на усі 100%, тому що грати під час пандемії, такого досвіду, зрозуміло, що немає ні в кого. Кравченко на Тейлора, той вривається в штрафний майданчик і тут вимкнув світло перед ним суперник. На усіх парах летів Тейлор у штрафний майданчик. Маркіньо Сіпріано зустрів його не дуже привітно. І саме від Тейлора м'яч футбольне поле покинув. Патрік.
Швидою вирізає м'яч у штрафний. Ну, підказують уже з лави запасник Дніпра. Просто вибити м'яч і удар! М'яч у сітку воріт залітає. Не втримали дніпряни. Тети на 88-й хвилині матчу забиває. І була ж підказка так з тренерської лави. Вибити м'яч. Загралися дніпряни у цьому епізоді. Хотіли вже занадто тонко вийти з оборони. Коли потрібно було грати максимально просто і надійно. Цієї надійності зараз не вистачило. Розуміє це прекрасно Валерій Юрчук. Маркіньос Сіпріано. Віддає передачу. Жоден із захисників Дніпра до м'яча дістатися не зумів. Хоча фактично аж два футболісти, три могли це зробити. Давайте ще раз дивитися. Коркішко тут не встигав заблокувати удар. Махнув спочатку захисник головою, потім Кравченко ногою. І Тете забиває поки що єдиний м'яч у нашій зустрічі. На себе тисне, щодня розуміє, що в команди справи не зовсім йдуть. І перший людина, хто в цьому винна, це тренер. Тренер має брати на себе відповідальність, а Марлос має брати відповідальність за ось такі удари. І це жовта картка. Забагато емоцій у капітана, зазвичай доволі стриманий футболіст Марлос. Забити м'яч. Тейлор. Передача на дальню стійку, непоганий удар. Буде кутовий зараз для Дніпра. Остання хвилина нашого матчу. Тримається за голову Ігор Євічович. Він розуміє, що зараз один удар може змінити усе для його команди. Повтор, черговий епізод. Ну і, друзі, статистика нашого матчу. 4 удари у Дніпра, 2 у площину воріт суперника. Трішки поправили вони статистику вже в другому таймі у Шахтаря. 8 ударів, 4 у площину, теж не так то й багато. Друзі, для вас цей поєдинок коментував Сергій Пейчев. Нехай футбол дарує вам задоволення. До побачення.